Україна нині чи не єдина європейська країна, яка досі святкує День міжнародної солідарності трудящих два дні поспіль. А ще у більшості країн світу вже давно перестали шанувати інше свято комуністичного походження – 8 березня. Не потрібні подібні свята й українцям, переконують багато політиків та громадських діячів. А ось хмельничани такі інновації не надто підтримують і від традиційних свят відмовлятися не хочуть. Утім, запевняють, їхню кількість можна скоротити. 8 березня лишається. Хоч і радянські, тим більше там стояла витока цього свята, там всі більшовички, там Клароцекін, але хай буде. Це моя суб'єктивна думка. 2 травня наші взяти і відмініть. 8 березня – це звичка нашого народу, як святкувати День жінок, привітати їх. Я думаю, що чоловіки до цього теж позитивно ставляться. 2 травня – ось потрібно відміняти? Це радянське свято? День солідарності. Я не думаю, якщо його поєднувати з політичних міркувань, то хто як сприймає, але я рахую, що все ж таки ми до нього звикли і не завадило би. Вистачить 1 травня, щоб святкувати. Тільки п'ють, гуляють, більше нічого. А ще чиновники пропонують скасувати систему перенесення святкових днів на наступні робочі, яка діє у тому разі, коли свято випадає на суботу чи неділю. Адже це призводить до збільшення кількості вихідних. До подібного хмельничани ставляться неоднозначно. Якщо ми хочемо краще жити, треба більше працювати. І треба скоротити ці свята мінімум як вдвічі. Хай святкують люди, як є причина, як є повод для свята. А що їх багато? Вже багато свят повідміняли. Я на державній роботі, мені приємно, коли є свято, і я можу посидіти вдома і відпочити. Утім, незважаючи на пропозиції скасувати окремі державні свята та скоротити кількість вихідних, поки спостерігаємо зворотній процес. На календарі українців поступово з'являються нові дати, історично обґрунтовані та важливі для розвитку нації. Зокрема, навесні в країні вперше відзначалося 8 травня – День пам'яті та примирення. А 14 жовтня – День захисника України – відтепер стане офіційним вихідним днем. Анна Оникієнко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.